Сервісні центри МВС України у воєнний час продовжують надавати послуги громадянам на безпечних територіях, де не ведуться активні бойові дії, у тому числі й в Одесі. Тут внутрішньо переміщеним особам допомагають відновити документи, які були втрачені під час переїзду, зокрема техпаспорт та посвідчення водія. До нашого сервісного центру звертаються люди, які потребують допомоги, соціальної допомоги або ж допомоги щодо отримання своїх або поновлення своїх документів. Тобто це свідоцтво про реєстрацію. Чому свідоцтво про реєстрацію? Тому це документ, який дає можливість рухатись в будь-якому напрямку, який отримували вони під час в тій території, де на сьогоднішній день є окупація. Тобто це Донецька, Луганська область, Херсонська область, Запорізька область, частково Миколаївська область. Олег Маценко також розповів, як реєструвати автомобілі, які передають Україні як гуманітарну допомогу. Гуманітарна допомога це на сьогоднішній день набирає темпи. Чому? Тому що громадяни або юридичні особи інших європейських держав, які намагаються допомогти нашій державі, передають транспортні засоби незалежно. Це легковий транспорт або ж спеціальний транспорт. Чому? Це швидка допомога. Дуже багато швидких допомог, які надають нам держави, європейські держави. Ми ставимо на тимчасовий облік на термін військового або особливого стану. Тобто це той транспортний засіб, який необхідний для нашої держави. Авто, продані після 24 лютого, можна поставити на тимчасовий облік. Реєстрація діятиме весь час дії воєнного стану та ще 3 місяці після його закінчення, зазначає фахівець. Якщо власники транспортного засобу в період з 24 лютого 2022 року продали свій транспортний засіб іншій особі, тобто транспортний засіб і не можуть бути присутніми в сервісному центрі, транспортний засіб ставиться на тимчасовий облік на термін військового або особливого стану та 90 днів після цього. Після чого, як термін закінчується, людина має можливість поміняти тимчасовий реєстраційний талон на свідоцтво про реєстрацію. Якщо техпаспорт на транспортний засіб передано власником іншій людині, то людина може пересуватися автомобілем за деяких умов. Закон передбачає таким чином, якщо фізична особа, власник транспортного засобу, передав свідоцтво про реєстрацію іншій особі, вона може використовувати його на законних підставах. Але ж відповідальність за адміністративну відповідальність буде нести власник транспортного засобу. Чому? Він просто передав свідоцтво про реєстрацію. І адміністративне правопорушення у вигляді штрафів буде отримати та особа, на кого зареєстрований транспортний засіб. Під час воєнного стану сервісний центр продовжує працювати за графіком. Документи приймають до 17:00, окрім неділі та понеділка. На 29 червня призначена сесія Одеської міської ради. Секретар міськради Ігор Коваль відзначив основні моменти, які включені до порядку денного. Основне питання стосується міського бюджету. Що стосується бюджету в умовах війни, здесь, конечно, главная проблема. Я думаю, что наши избиратели должны это понимать. Резко сократились поступления в бюджет, прежде всего из-за налогов. Дефицит будет великий, так? Да, дефицит, безусловно, есть. Он уже там достигает порядка 2 миллиардов гривен из чуть более 12, которые в целом бюджет города предусмотрены. Связано это с тем, что, как мы все знаем, значительная часть бизнеса остановилась, не проплачивались налоги и так далее, и так далее. Сейчас пошло некоторое оживление. Я хотел бы сказать, что за январь-февраль у нас было даже некоторое превышение поступлений по сравнению с планируемыми. Но с марта месяца, конечно, пошел отток. Здесь для нас главное удержать, ну, по крайней мере, 3 позиции. Во-первых, это заработная плата, это учителя школ, это здравоохранение. В общем, те, кто на бюджете городской Одесской громады. И это принципиально важно, потому что это наши дети, это наши дошкольные учреждения, школы, это система здравоохранения в городе. Вторая часть – это важно удержать те социальные программы, которые обеспечивают хотя бы минимальные выживания социально незащищенных категорий. Також на сесії планують розглянути питання про перейменування вулиць.
Вот какие три есть блока или мини-блока? Да? Первый – это, собственно, то, что называется на бюрократическом языке унормование. Угу. То есть приведение в соответствие названий улицы с требованиями закона о державной мове. Там сейчас у нас порядка 22 наименований, где будет просто перевод с русских названий на украинский, на державную мову. И нам помогал как раз коллектив филологического факультета. Они делали экспертную оценку правильности перевода. Первый блок выносится на заседание сессии, и мы будем принимать решение. Второй и третий требуют большей подготовки. Это связано с продолжением работы по декоммунизации наименований. И третий – это дерусификация. Майже 1000 викликів за добу. Саме таку цифру опрацювали патрульні поліцейські в Одесі. Крім того, було перевірено більше 50 підозрілих осіб. Також були затримані порушники комендантської години. До відділків поліції доставили 12 порушників комендантської години, серед яких двоє були з наркотичними речовинами. На Миколаївській дорозі сталося ДТП з постраждалими. Водій «Шевроле» не переконався в безпечності маневру та не надав перевагу мотоциклу. Внаслідок цього сталося зіткнення. Водія мототранспорту шпиталізували. Пізніше на цій же вулиці стала ще одна аварія. На вулиці Миколаївська дорога сталося зіткнення двох автівок. Як з'ясували патрульні, один з водіїв знаходився у стані алкогольного сп'яніння – 1,94 проміли. Загалом за добу у патрульні поліцейські виявили 12 водіїв, які керували автотранспортом у стані алкогольного сп'яніння. На всіх склали адміністративні матеріали. У подальшому справи буде скеровано до суду. За такі порушення передбачений штраф від 17 000 гривень і позбавлення правом керувати автомобілем протягом року, нагадують правоохоронці. На жаль, деяких водіїв не спиняє війна в країні. Вони продовжують нехтувати правилами безпеки та правилами дорожнього руху. Патрульні поліцейські продовжують виявляти осіб, які можуть бути причетними до співпраці з країною-агресором. Так, сьогодні вночі на вулиці Висоцького патрульні зупинили перехожого, який порушував комендантську годину. Під час перевірки з'ясувалось, що він раніше служив в Російській Федерації. Також під час перевірки його телефону було з'ясовано та знайдено активну переписку з абонентами країни-агресора та перерахування коштів. Для з'ясування всіх питань чоловіка доставили до відділку поліції. Патрульні поліцейські продовжують працювати у посиленому режимі. Та традиційно у вихідні нагадують одеситам та гостям міста про заборону відвідування пляжів. З 4 ракетних кораблів Росії у Чорному морі залишилося лише 2. Інші 2 через шторм були змушені відійти до пунктів базування. Проте загроза ударів зберігається, попередили в оперативному командуванні «Південь». Корабельне угрупування ворожого флоту під впливом тривалого шторму схудло до 2 ракетних та 1 великого десантного корабля. Інші укрилися в пунктах базування. Тим не менш, загроза ракетних ударів лишається і з моря, і з неба, і з суходолу. Шторм ще не вщух, тож мандруючі міни можуть траплятися в будь-яких районах моря і виштовхуватися до узбережжя. Військові нагадують одеситам та мешканцям області не нехтувати власною безпекою, спускатися в укриття під час повітряних тривог та дотримуватися заборони відвідування пляжів. Пам'ятати про пожежну безпеку слід і дорослим, і дітям. Можливість познайомитися ближче з роботою рятувальників, а заразом повторити основні правила випала читачам дитячої бібліотеки та мешканцям одеських санаторіїв. Для них провели екскурсію у пожежній частині. Дітям продемонстрували, як правильно вдягати форму. Завдання це непросте, адже натягнути її за нормативами потрібно за кілька секунд, а через спецоснащення вага її досить значна. 35 кілограмів – мінімальна вага, яку на себе одягають рятувальники, аби гасити пожежу. Сьогодні у пожежній частині діти змогли все відчути на собі. Найбільше захоплення у молодих відвідувачів пожежної частини викликала пожежна машина. Діти могли сісти за кермо та відчути себе водіями спецтранспорту. Все подобається, тільки страшно, висота велика, можна сказати. Більше сьогодні подобались пожежні машини. Вони дуже великі і красиві. Полезно узнала, що скільки всього, допустимо, весить балон з кислородом.
Полезно еще, что вот, допустим, если вода идет, то она может идти с большим напором. Очень тяжело. Робота пожежника дуже складна. Кожного разу це ризик для життя. Крім того, потрібно враховувати безліч нюансів і володіти рядом професійних навичок. Зокрема, вміти поводитися із спеціальними інструментами. Не візьмеш. Руками тяжело. Давай. Мне очень сильно понравились инструменты всякие, машины, еще как это все проходит, одежда и всякое тому подобное. Я узнала очень много всего интересного, например, как называются разные инструменты, как работают пожарные. Мне понравился инструмент хулиган и машина. Еще мне понравился пожарный рукав. Відвідувачі екскурсії у пожежній частині – жителі області та вимушені переселенці. Це діти, які прибули з так званих гарячих точок. Дітям дуже цікаво, дітям дуже корисно дізнатися про те, що наші рятувальники нас бережуть. Ми можемо спати спокійно. У такі важкі часи особливо потрібні такі екскурсії, особливо корисні, тому що діти вчаться на цій екскурсії елементарним засобам безпеки, які вони можуть примінити для себе. Зараз дуже важливо наочно, в ігровій формі пояснювати дітям правила поведінки в екстрених ситуаціях і нагадувати, що у разі небезпеки їх є кому захистити. На даний момент це особо важливо, тому що безпечність зараз наше все. І якби на всякі моменти, зв'язані з безпечністю, треба звертати особливе увагу. І дітям дуже важливо знати, розуміти, як відбувається, що відбувається. Тобто їм це і розвлекательно, і познавательно. Во-первых, они должны понимать, что это такое, такая профессия. Не только же тиктокер у нас профессия, а то они думают, что одна осталась, тиктокеры, а еще влогеры. Теперь они узнали, кто такие пожарники, как им тяжело, как тяжела каждая деталь, сколько процессов рабочих. Стрибати під фонтаном із бронспойту або уявляти себе водієм пожежної машини, звичайно, весело. Проте справжня пожежа – це зовсім інший випадок. У ході екскурсії дітям наочно показали, якими можуть бути наслідки необережного поводження з вогнем. Робота з дітьми – це дуже важливе направлення в роботі рятувальників, тому що все-таки діти – це наше майбутнє. І, на жаль, дуже часто причини пожеж або інших надзвичайних подій являються саме через дітей, тобто недотримання якихось елементарних норм і правил. Тому така робота, вона важлива. На жаль, під час війни саме таких зустрічей їх набагато стало менше, плюс були онлайн-уроки, але ми їх проводили постійно. На завершенні екскурсії рятувальники влаштували для юних відвідувачів пожежної частини невеликий квіз. Діти з честю витримали випробування та показали, що у разі екстреної ситуації точно знають, як треба діяти. Парад п'яти планет. Цього вікенду жителі Землі можуть спостерігати рідкісне астрономічне явище. Меркурій, Венера, Марс, Юпітер та Сатурн вишукувались в один ряд на небосхилі. 2022 год оказался очень таким интересным на различные астрономические события. И вот то, что сейчас разворачивается перед нами прекрасный парад планет перед восходом Солнца, юго-восточной части неба, это действительно очень редкое явление. Оно бывает раз в 18 лет. Предыдущее событие такое было в 2004 году, а следующее событие будет в 2040 году. Ця подія є унікальною тим, що люди можуть одночасно побачити на небі всі яскраві планети саме в порядку їхнього віддалення від Сонця, стверджує вчений. На зірному небі зараз раніше всіх можна побачити восход – це Сатурна, потім за ним восходить Юпітер, затем восходит потом уже Марс, Венера и в конце уже Меркурий. Поэтому яркие планеты, которые начинают появляться на звездном небе уже после второй половины ночи, конечно, хорошо наблюдаются, а вот уже планеты, такие как Венера, а за ним и Меркурий, они появляются уже в предутренние часы. Усі п'ять планет можна буде спостерігати в передсвітанкові години, зазначає астроном. На такой картинке, если есть хорошая видимость стороны неба, вот в сторону юго-востока, ничего не заслоняет, мы можем видеть такую последовательность. То есть ниже всего будет светить Меркурий, достаточно слабая планета, конечно, затем яркая Венера, за Венерой будет Марс, еще выше Юпитер, а еще выше Сатурн.
Найприємніше в цій новині, що милуватися парадом планет можна буде не лише у червні, а й протягом наступного місяця. Меркурій, скоріше всього, із цієї послідовності випаде, тому що він все буде позже восходити і буде близько Сонцю, побачити його одновременно буде трудно. Слідує додати, що к этим же планетам на небі вообще-то видні і другие планети – Уран і Нептун. Просто вони достатньо слабкі планети, їх можна бачити буде тільки з допомогою телескопу. Згодом відстань між планетами збільшиться і 27 червня між Венерою та Марсом стане помітним ще й місяць. Яркі планети, такі як Юпітер і Сатурн, будуть восходити на небі все більше раніше, і десь вже кінці літа, в початку осені їх можна буде бачити і вечірнє час. А самое главное астрономическое событие года – это, конечно, противостояние Марса. Оно, правда, произойдет только в декабре месяце, но Марс каждым днем, с каждым месяцем будет виден все лучше и лучше, все раньше будет его восход, и к осени уже он тоже будет великолепно виден на небе, как очень яркий объект. Великі паради планет за участю 5-6 або всіх планет Сонячної системи бувають лише раз на 18 років. Наступного разу шанс спостерігати таке явище на небосхилі випаде лише у 2040 році. Відчуження держнерухомості на 60 мільйонів гривень. На Одещині СБУ затримало головну держвиконавицю Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції, повідомляє прес-служба відомства. Служба безпеки викрила корупційну схему реалізації майже 3000 квадратних метрів приміщень держпідприємства «Чоразморшлях», який перебуває в державній власності. Фігуранти незаконно арештували нерухомість і продали на аукціоні, фірмі, власником якої є громадянин Росії. Держвиконавиці оголосили підозру, а на майновий комплекс наклали арешт. Винна. Водія трамвая, яка 6 років тому збила людину на Старосінній площі, відправляють за грати. Нагадаємо, ДТП сталося на Старосінній площі. Трамвай зійшов із рейок та придавив пішохода до паркану. Загиблим виявився 25-річний чоловік. Експертиза лише зараз підтвердила, що трамвай був справний, а колії на ділянці було пошкоджено і до аварії. Крім того, встановлено, що електротранспорт рухався зі швидкістю 19 км за годину, замість 15 дозволених на колі. Водія засудили до 3 років позбавлення волі. Жінка також зобов'язана буде виплатити моральну компенсацію сім'ї загиблого у розмірі 300 тисяч гривень. В Одеській області пройшли роботи зі збору врожаю. Поки ситуація в регіоні відносно спокійна. Хлібороби продовжують утримувати аграрний фронт. Незважаючи на загальні для всієї країни проблеми, подорожчання палива, дефіцит добрив, нестачу робочих рук, розвивається сьогодні і галузь традиційна для Одеси – виноградарство та виноробство. В інституті Таїрова, найстарішому в Україні науково-дослідному центрі у галузі виноградарства та виноробства, і у воєнний час продовжується робота. Тут зберігають понад 1000 сортів винограду і виводять нові. Наша задача – вивести сорти, які можуть спокійно себе відчувати навіть у найжахливіший епіфітотійний рік при 4-5 оприскуваннях. Тобто це допустиме навантаження пестицидами, і яке не скажеться на здоров'ї людини. Інститут Таїрова був заснований у 1905 році. Тут точно знають, яке вино пили в Одесі минулого століття. У Святая Святих виноробства в винному погребі зберігається колекція унікальних вин інституту. Найстаріша пляшка – портвейн 1944 року. У засновника інституту Василія Таїрова була своя колекція. Але, на жаль, вона не збереглася до наших днів, розповідають фахівці. Це вина з усіх уголків виноградарсько-винодельчого міра, але у нас, к сожалению, її на сьогоднішній день немає. Чому? Тому що в період Второй мировой войны коллекция была погружена на баржу на сухом лимане. И эта баржа, к сожалению, потом подорвалась в окрестностях города Очакова, подорвалась на мине. И на сегодняшний день говорят, что лежит где-то на дне Черного моря. А у дослідницького центру Інституту Таїрова своя колекція. У ній тисячі сортів різних генотипів винограду з усього світу. Понад 30 із них було виведено саме в Одесі, каже завідувачка лабораторії інституту Людмила Герос. Із них готують висококласні вина. Наші вина за кордоном знають.
Наші перші сорти, які були створені в інституті Таїрова, одеський чорний та схоломанський білий, завойовують медалі на виставках, золоті, срібні медалі. Можна навіть сказати про ексклюзивність вин, тому що ті аромати, які проявляються в нашій землі, в наших сортах, це дуже часто екзотика. Це і манго, це і банан, це дуже цікаво полуниця, полуничне варення, ароматами чорниці, ароматами меду та інші. Спробувати вино та відчути всі унікальні смаки, відтінки та аромати можна у великій дегустаційній залі інституту. Правильна дегустація – це ціле мистецтво, каже фахівець інституту Таїрова Ганна Бурлак. Проходить вона у три етапи. На початку потрібно подивитися на напій очима та оцінити. Келих треба тримати або за ніжку, або за основу. Другий етап – це наш з вами нос. Ми акуратненько опускаємо носик в бокал. І вдихаємо аромат, букет вина в бокалі. Ну, а третій етап – це вже рецептори, розположені во рту. Ми вдихательними движеннями набираємо небольшое количество вина, пытаемся провести по всей полости рта, чтобы оценить вкус вина. Завдяки багаторічній селекції в інституті Таїрова щороку збирають 9-10 тонн урожаю винограду. І цього року, незважаючи на війну, планку опускати не планують. Необхідні весняні роботи на виноградниках вдалося провести вчасно. Тож, за словами фахівців, успіх майбутньої збиральної кампанії практично гарантовано. Одеська область – провідний регіон України у галузі виноградарства. Щороку у нас вирощують понад 60% українського винограду. Але цього року війна створила низку перешкод для роботи аграріїв, розповідає завідувач профільної кафедри Одеського аграрного університету Юрій Савчук. Насамперед, це нестача робочої сили, що для цієї сфери – критичний фактор, адже практично вся робота на виноградниках ручна. Є велика потреба саме в ручній праці. Ну, наразі багато людей пішло і на фронт, як чоловіча, да, половина, жіноча багато виїхала за кордон. І відповідно, ну, і в такі, будемо казати, в нормальні роки не вистачало працівників. Ну, а наразі досить в цьому питанні велика нестача. Ще одна проблема – дефіцит та подорожчання засобів догляду за виноградом. Більшість із них – імпортні, і постачання з початком війни зменшилося в рази, зазначає фахівець. Тому що важко перевезти через кордон. Це по-перше. По-друге, збільшилось за рахунок того, що підвищився і долар, відповідно, вони проходить покупка в іноземній валюті. Відповідно, також це впливає на кошторис при догляді за виноградними насадженнями. Не полегшило роботу виноградарям і погода. Через досить посушливу весну вміст води в ґрунті недостатній для винограду, каже Юрій Савчук. Щоб урожай був добрим, незважаючи ні на що, виноградарям доводиться докладати додаткових зусиль. На винограднику потрібно проводити операції, перш за все, пов'язані з затриманням, утриманням вологи в ґрунті. Тобто це проведення культивацій для того, щоб не допускати росту бур'янів, які будуть конкурентами і відбирати цю вологу, щоб міжрадня знаходилося в розпушеному стані, знову ж таки, для збереження вологи і продихи, і накопичення тієї вологи, яка в нас поступає. За прогнозами нашого співрозмовника, Одеська область цього року має всі шанси зібрати добрий урожай винограду. Тому дефіциту на нього чекати не доводиться. Проте через подорожання добрив, засобів захисту та енергоносіїв дорожчає виробництво. А це означає, що одеський виноград цього року найм. Ймовірніше, зросте в ціні.